Понад 2 роки уламки українського літака пролежали на звалищі під Ізюмом. І лише завдяки небайдужим людям, які об'єдналися, рештки відправили до музею у Київ. Це історія про людяність, пам'ять та подвиг. Український Су-24М росіяни збили у березні 22-го. Пілот Олексій Коваленко загинув. Штурману Сергію Вербицькому вдалося катапультуватися. Поранений, він зміг вийти на контрольовану територію. І ось 2 роки по тому Сергій уперше приїхав на місце Трощі. Це хвостова частина літака Су-24. Це стабілізатор, кіль безпосередньо. Ось частина фюзеляжу. Усе почалося з нього. Це В'ячеслав із 10-го армійського корпусу. Ми знайомі ще з часів, коли війну в Україні називали АТО. Днями ми з хлопцями приїздили пост, побачили з дороги, побачили залишки літака, ніби тут є. Ну, стало цікаво, що за літак підійшли, побачили, що це наш Су-24. Попереду була довга пошукова робота. Що то був за виліт, хто був на облавку і що сталося з екіпажем. За це взялися у фонді «Повернись живим». Саме вони ідентифікували штурмана і пілота, домовилися з музеєм і знайшли вантажівку, аби переправити уламки до Києва. Ми тоді сиділи з хлопцями, 4 розвідчика нас було. Ми сиділи возле дамби. Ми чекали прориву російських військ зі сторони дамби. І я бачив власними очима, як цей самоліт падав. Збили його зенітки, ЗУшки. І потім бачив, як льотчик катапультувався, літав. Потім льотчик пускав пару раз сигнальні ракети. Ну, дальніше його прибивання, вижив, не вижив, я не знаю. Це Олександр. Вони з дружиною проїжджали повз, випадково зупинилися біля уламків. Повідомляємо їм, що штурман тоді вижив. Вогонь в кабіну пішов і після цього я катапультувався. Дьорнув ручки, катапультувався, вийшов з літака, приземлився. Вийшов я в село Кам'янка до своїх, мене зустріли. Скільки ви це кілометрів йшли, чи ви рахували, в якому ви стані були після? Стан, ну, спочатку взагалі нічого не відчував, нічого не боліло. Десь через годину почала вже боліти спина, там був правий бок. Таке. Потім вже дізнався, що було поломане ребро, струс мозку. Сергій Вербицький сьогодні вперше відтоді на місці Трощі. Тоді, за перший місяць вторгнення, вони з пілотом Олексієм Коваленком зробили 13 вильотів на бомбардувальнику. І у цей останній виліт завдання теж встигли виконати. Розбомбили російську колонну підкріплення. Усі ці понад 2 роки рештки літака лежали на околиці Ізюма, у буквальному сенсі на звалищі. Он воно сьогодні ще і тліє, і дико тхне. Ось траса, якою щодня проїжджають тисячі автівок, а ось він сам Ізюм, а ось місце трагедії, а від сьогодні і місце пам'яті. Це старший науковий співробітник Національного музею історії України у Другій світовій війні Олександр Шамиляк. Він приїхав із Києва забирати уламки бомбардувальника. Тому що це пам'ять про наших льотчиків, які віддали своє життя в боротьбі за Україну. Вони мають бути публічно представлені, а не лежати в полі біля сміттєзвалища. Сергій Вербицький нині служить у повітряному командуванні «Схід» і проситься знову на бойові вильоти. Пілота Олексія Коваленка родина змогла поховати лише у вересні 22-го, після того, як Ізюм звільнили. Якось це не людина, що літак лежить на землі просто так. Ну, командуванням корпуса одразу було рішення прийнято передати цей літак в музей, тому що це людина, людяність, це, тому що це про людяність, це про подвиг, це про звитягу пілотів. Вантажили літак багато годин, аж до пізньої ночі, бо так бути не має. Уламки мають бути в музеї, аби пам'ять про тих, хто гине, і про злочин росіян отримали у спадок ще ненароджені діти. Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.